Щороку в німецькому місті Нюрнберг відбувається конкурс, на який художники будь-якого віку, обмежень за віком немає, подають свої роботи, роботи в різних жанрах мистецтва. Це може бути живопис, може бути скульптура, об'єкти. І вони подають свої роботи, і журі конкурсу відбирає найкраще і присуджує неабиякі премії взагалі. Тобто перша премія – це 8,5 тисяч євро, друга – там 5, а третя – 3 тисячі євро відповідно. Присуджуються спеціальні призи. І тому це такий дуже потужний, популярний захід. Вже багато цікавих робіт, якийсь перетин між поколіннями художників, тому що тут є роботи художників, яким вже там 50-60 років, і є робота така вже досить сучасних художників. Інсталяція Тоні Остерна має назву «Луна». Іде така невеличка скульптура космонавта на лампі. Дуже такий цікавий погляд художника. А є такий досить традиційний, навіть класичний такий в академічних традиціях живопис, обмін візитами художників з однієї країни до іншої. Це взагалі така досить позитивна практика. І я думаю, що ми її будемо подовжувати. Є в нас певні домовленості з організаторами цієї виставки, з представниками муніципалітету Нюрнберга, аби показати харківських художників. Там завдяки таким проєктам ми можемо побачити, що в нас, які в нас є відмінності, що нас відрізняє один від одного, але ми можемо побачити також, що в нас є спільного. Саме це і задача таких проєктів. Відвідувач зможе знайти свій відгук, побудувати свій діалог з художником. Комусь подобаються більш такі реалістичні роботи, комусь подобаються скульптури, комусь подобається більш таке сучасне мистецтво, яке тут теж є. Тобто на кожен погляд, мені здається, тут хтось знайде щось.